В 2004 году Генеральная Ассамблея ООН провозгласила 8 и 9 мая днями памяти и примирения. И уже шестой год подряд, 8 мая, около памятного знака Героям Днепра собирается администрация города и ветераны, чтобы возложить цветы и вспомнить о погибших во Второй мировой войне. В этом году из-за карантина количество пришедших к мемориальному комплексу 8 мая было минимальным. Якою ціною далась нам ця перемога? Скільки довгих років, 6 довгих років ми йшли до цієї перемоги? Війна в Європі закінчилася капітуляцією нацистської Німеччини 7 травня 1945 року. Акт про капітуляцію Німеччини був підписаний 7 травня ще в Франції. Однак ратифікований, тобто узгоджений, як обов'язковий міжнародний документ наступного дня в Берліні 8 травня. Саме тому сьогодні, 8 травня і наступного дня, 9 травня, відзначається офіційне закінчення Другої світової війни в Європі. День перемоги – це завжди свято з яким признаком. Сльозами на очах, десятки мільйонів жертв внесла Друга світова. Оце ціна перемоги. Та чи варта перемога такої ціни? Дуже простий висновок повинен бути з цього і за 75 років, за 3/4 століття, світ так і не навчився розуміти уроки історії. А вони дуже прості. Дуже простий слоган, який ми сьогодні повторюю кожного разу. Ніколи знову. Все ж просто в цій фразі. Це означає, що війна не повинна повторитись. Ніколи. Немає сенсу війни. Немає сенсу задовольняти амбіції однієї людини-фанатіка чи купки людей, які хочуть загарбити чужі території, змінити владу в іншій країні. Цього не повинно бути в сучасному суспільстві. Але 75 років минуло до Другої світової, а суспільство так і не навчилось жити без війни. Оцей урок ми повинні з вами зрозуміти і пронести через все своє життя. Мало ветеранів залишилось. На пальцях однієї руки сьогодні можна перерахувати учасників бойових дій в Славутищі. Зрозуміло, що ми не маємо цього потужного зв'язку поколінь, який був раніше, але він передається через наступні покоління. Вже наші покоління повинні розповідати своїм дітям, доносити цю інформацію, пояснювати, чому війна – це погано, і навіть перемога в війні вона гірка. Я дякую всім, хто сьогодні з нами тут. Більше нас не може просто бути по певним причинам. Вшановуємо пам'ять всіх, хто загинув, і тих, хто форсував Дніпро, хто визволяв Україну, хто визволяв всю Європу. І не треба цього соромитись, всю Європу визволяли. Бо все почалося з тієї великої країни, яка називалася Радянський Союз, яка дала відсіч і почала наступальні дії по визволенню світу, по знищенню нацизму, до цієї перемоги. Перемоги я почекав безперечно. Всім дякую, низький уклін до землі, уклін нашим ветеранам, всім, хто живий і здоров'ячка, а тих, кого немає, вічна пам'ять, вічна слава. По незвісній причині нас сьогодні зібралось очень мало. Но с нами правда, и мы победим. 75 лет, такая длиннейшая дата Великой Победы. Я от имени ветеранов войны, организации ветеранов войны, поздравляю всех славутчан, всех ветеранов любых категорий с этим замечательным праздником. Он всегда должен быть в сердцах каждого человека. Ведь в каждой семье, наверное, были люди, которые участвовали в этой войне. Многие из них не вернулись в семью, погибшие. Многие вернулись и дальше отстраивали свое государство. Какая же это была война? Война была самая жестокая. Таких войн не было до этого
во все существование человечества. И по размаху ее, и по количеству участвующих людей с обеих сторон, и по количеству стран, участвующих в этой войне, было участвующих в этой войне 61 страна, что представляло 1 700 000 000 человек по количеству погибших. Только со стороны Советского Союза 27 миллионов, только вдуматься в эту цифру, 27 миллионов. Это почти какой-то третьей-четвертой семье человек погибший. Погибшие не только на фронте, погибшие и в концлагерях, и без вести пропавшие, и разные. После этого участники траурного митинга возложили цветы.